і до тебе розумники були, але їм безпечені від цих місяців захотілось з'їхати з глузду. От і з'їхали, і корчать з себе тубільців, таких собі автохтонів. Я ж, між іншим, сам космопілот першого рангу. Моя міжпланетна галактична бовтанка, здається, називалася Коломбіна. Так у неї при підльоті до цієї планети, щось від орбітального смітника, щось в управлінні перепалило скалками розбитих фотонних дзеркал. От і доаборигенився, а мене катапультувало. О, тепер зо 3 дні через ті озонові дірки будуть уламки орбітальні падати. Пронеси, Господи, щоб не по бані влізало. Амінь, золотенький. Та який там до біса амінь, адже тут все обміскувати потрібно. От і я кажу, що мізки – то найкращі ласощі. Та тільки через них більш за все бійок тут і відбувається. А дарма, все одно ви тут недоумки, раз не здогадалися, як свою канібальську виразку лікувати. Адже ж є чим. От це дійсно тема. Указан мені нібито відразу за тобою. А що, можна перебути і без капітальної здачі повноважень. А ти як думав, став би я наполягати. Взагалі справа проста. Проголосити збір бамбукових трубочок. Для початку. Не підуть. Всі? Ні. А ти найтупіших об'єднай великою ідеєю, що всі ті, що жеруть передусім мізки, повинні потрудитися для суспільства в ім'я. Ну, доки я тут вождь, то в ім'я мене. Це вже не аби що. А після цього нехай ті ж мізковики почнуть ці трубки завивати в особливі спіралі. Втім, справа проста, конструкцію я намалюю. До чого ти ведеш? Відомо до чого, до змійовиків. Їх і встановимо де-небудь у кратері згаслого вулкану, а після цього почнемо туди відносити квіти орхідеї, плоди манго. Трубки, квіти, плоди. Чи не простіше тебе раніш зжерти? Простіше. Але відразу за мною, пам'ятається, скуштують і тебе. Одначе, вірно, ще й як їстимуть з прицмоком, от і вирішуй. А нам із тобою вдвох належить провернути справу покрутіше, якщо не заперечуєш. Здичавілі москоїди з першими променями ітакського сонця були проголошені найлютішими ворогами планетарного канібалізму. На них вже косилися і облизувалися, цілком забувши і стена говері, і приреченого на світанкову трапезу в якості печені вождя. Тож з внутрішнього боку казана покірні мінливості долі автохтони почали жвавенько звивати бамбукові змійовики, доводячи тим свою суспільну корисність. Мангові плоди і квіти орхідей збирали в очеретяні верейки, які наспіх плели найнезлобивіші. Взагалі їм цілком вистачало і самої м'якоті манго, бо жили вони у вегетаріанських общинах і молилися Богу місяця до побачення. Але так вийшло, що їх добряче залякали казаном, і вони самі дали згоду на таку марудну роботу, як складання доказана плодів та суцвіть. Незабаром до жерла вулкана потяглися ланцюжки звільнених від скручування бамбукових змійовиків москоїдів і претендентів на вождізм із безсумнівною виразкою шлунку від куштування собі подібних. Вулкан швидко заповнювався вмістом верейок, а в цей час із навколишніх розвідок верталися ті, кого Стенговері з вождем канібалів вислали у місцеві експедиції за уламками фотонних дзеркал, що впали з орбіт, і всяким різним технологічним дріб'язком, з яким усі ці дикуни раніше мали діло. Ажурний дзеркальний обрис величезної базальтово-асфальтової діжки до 40-ї години дня, при 100-годинній планетарній добі, поступово почав розжарюватись. А в самій діжці щось уже вирувало, бродило і булькотіло. Перегонка першої порції місцевого орхідейно-мангового самогону зайняла ще 30 годин. І те диво вдовольнило шлунки розбитих на касти московиків та членожерців, канібалів і вегетаріанців, і двом-трьом знов-прибулих астропілотів, яких інтернували разом зі Стеном Говері. Коротше, ввечері самогон побіг струмками, а до ночі, як і належить, полився по рукотворних бамбукових змійовиках повноводо нескінченною рікою, оскільки верейки з плодами і квітами все прибували, і прибували до бродильні, а пили багато і жадібно річковий самогон усі. Не пили тільки декілька людей.
їм заборонили, оскільки повинні були їх скуштувати у кошерному стані. І з'їли б, але хтось із перепивших в якомусь дивному братанні раптово відімкнув бамбукову клітку, випустивши бранців на волю. «Пийте, хлопці, як усі!» Він же сповістив радісно. І це був вождь, який старанно насмоктався, аби залікувати свою застарілу виразку. Та не долікував. Комусь із мозговиків все ж спала на думку мудра гадка, звеличити, а потім з шаною оскальпувати і скуштувати вождя, щоб кожний став настільки ж розумним. І вождя, природно, з'їли. І хоча це вкрай неприємно, але канібалів можна було зрозуміти. До того часу було вже випито море, і одним лише занюхуванням справа не обійшлася. «Як тебе звати, дурнику?» – спитав наостанок Стену вождя, вже виявляючи на обрії обрис патрульно-розвідувального модуля зі свого корабля. Біля корабля він розгледів виставлений потужний радіобуй. Радіовідповідач було вживлено в самого говорі біля основи потиличної кістки, і тому передбачливий Стен навіть не пригубив.